Представляю вашій увазі повістку, яку отримує кожен із військовозобов'язаних нашої Чернігівської області. Вона складається з трьох частин. Перша частина, після того, як він з військовозобов'язаний розписується з нею, залишається в військкоматі. Друга і третя частина залишається на руках у військовозобов'язаного. З другої частини військовозобов'язаний прибуває військовий комісаріат, а третю частину він віддає безпосередньо на підприємство, де він працює, щоб вони зробили відповідні помітки. Значить, з другої сторони написано, надруковано, що він повинен самою мати. Це він повинен мати з собою паспорт та ідентифікаційний код, військовий квиток, повістку, другу частину. А ті, хто йде в армію на водіїв, мають з собою посвідчення на право управління транспортним засобом певної категорії. Крім цього, повинен мати медичну амбулаторну книжку для проходження медкомісії. І тут указується, що до відома, згідно частини 6 статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, громадянам, які перебувають на військовому обліку з моменту оголошення мобілізації, забороняється зміна місця проживання, перебування без дозволу військового комісара. Крім цього, хочу зауважити та нагадати військовозобов'язаним, щоб вони брали з собою, коли вони впевнені, що військовий комісаріат їх забере до подальшої служби до лав Збройних сил України, мати з собою на першу добу средства особистої гігієни, комплект натільного білля, теплі речі, письмове приладдя.